Бензин дорожчає, прикарпатці пересідають на велосипеди. В області розробляють концепцію велоінфраструктури для громад. Поки що лише для двох – Спаської та Солотвинської. Такий проєкт програма «Юліт з Європою» розпочала ще півроку тому. Однак повномасштабне вторгнення Росії внесло свої корективи. Тепер у ньому врахують і те, що на Прикарпаття переїхали чимало внутрішньопереміщених осіб, які не мають власного транспорту. Команди громад проводять аналіз потоків велотранспорту в громадах і безпосередньо базуючись на цих потоках, вони формують карту громад, яка в перспективі мала би стати картою модернізації велоінфраструктури в громаді. Тобто, якщо ми розуміємо, що в нас найбільший потік з точки А в точку Б, відповідно, між цими точками пріоритетно мали би в перспективі виділятися ресурси або шукати грантові ресурси на впорядкування тої інфраструктури, по якій їздить наш велосипед. Інфраструктура у громадах не завжди сприятлива для велосипедистів. Це визнають ті, хто щоденно пересуваються на двоколісниках. В Івано-Франківську, кажуть роверисти, ситуація останніми роками поліпшилась. З'явилися велодоріжки, але працювати ще є над чим. Є такі моменти, де недостатньо доріжок, недостатньо взагалі нормальних тротуарів. Але видно, що робота робиться, що доріжок стає більше, легше. Є вулиці, які розбиті, є тротуари, які розбиті, що для велосипедиста так, погана дорога, їдеш по тротуару, поганий тротуар, їдеш по дорозі. Але ну, хотілося б, щоб, ну, але так зрозуміло, що війна і не можна все поремонтувати. Під час війни капітальні видатки призупинені, тож сподіватися на будівництво велодоріжок за бюджетні кошти поки що не доводиться. Однак активісти, які беруть участь у розробці концепції велоінфраструктури, можуть подаватися на грантові програми. Для того, щоб щось будувати, треба розуміти, де будувати, скільки це коштує і кому це потрібно. От ми якраз напрацьовуючи концепцію, ми хочемо дати відповідь на ці базові запитання, оскільки поки що ми до кінця навіть в наших громадах не розуміємо, де і що ми маємо будувати. Коли ми сформуємо концепцію, спільно з нашою програмою і з іншими донорськими організаціями буде відбуватися пошук тих ресурсів, які би могли забезпечити будівництво наших нашої інфраструктури. Пілотний проєкт, який передбачає розробку концепції велоінфраструктури, втілюється у 12 громадах західних областей України. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.